Близько 100 школярів та студентів приїхали до Миколаєва з 5 районів – Миколаївського, Арбузинського, Вітовського, Снігурівського та Березанського. Вони читали гумурески та вітали глядачів з 1 квітня. Серед учасників і Маргарита Думітру. Розповідає, вперше бере участь в подібному конкурсі. Через це довго не могла визначитись з твором. Ну, взагалі, я по життю позитивна людина, і сьогодні 1 квітня, і тому я вирішила прийняти участь у сміхослові. Я буду розповідати гумореску Миколи Ярового «Жених». Це така тема жіноча більш про цих чоловіків, які зраджують. Чому про це не поговорити 1 квітня? Всіх учасників поділили на дві вікові категорії. Молодшу групу – це діти віком до 13 років, і старшу – від 14 і до 18. Щоб показати, що є український гумор, що ця скарбниця ще недосліджена, глибока, і її треба читати, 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 щоб дійсно зрозуміти всю українську душу. Там буде і Євген Дудар, і Глібов, і багато-багато інших. Ну і ми заохочуємо і власну там написання власної сатири, власного гумору. І я думаю, будуть і такі дітки, які будуть читати. 15-річний Нукзар Джекіїв вдруге бере участь у конкурсі «Сміхослов». Цього разу підготував гумореску Степана Олійника «Лазня». Розповідає, обрав її не випадково, адже вона і весела, і повчальна. Вона про такого зазнайку Зава, який хотів побудувати баню, але він дуже лінивий і склалося так, що все побудували, школу, млин, а баня як залишилася з ржавою трубою, так вона і лежить на траві. Мені подобається це почуття, ось дарувати людям сміх, радість, щастя, та й взагалі це для мого загального розвитку. Нагородження переможців відбудеться 12 квітня. На учасників чекають подарунки та пам'ятні призи. Євгенія Голубова, Андрій Завородній, телевізійні новини Миколаївщини.